За Вінницяобленерго вже заплатили гроші. Про це повідомляє прес-служба Фонду держмайна України. Компанія «Луганське енергетичне об'єднання», яку контролює бізнесмен Костянтин Григоришин, перерахувала 176 мільйонів 200 тисяч гривень до Фонду державного майна. Нагадаємо, 50% акцій «Вінницяобленерго» було продано 13 лютого. Початкова вартість пакета акцій становила 167 мільйонів 650 тисяч гривень. В ході торгів Луганське енергетичне об'єднання запропонувало збільшити цю суму майже на 9 мільйонів. При цьому від участі в аукціоні було відсторонено «Львівобленерго». У цьому підприємстві заявляли, що були готові купити компанію «Вінницяобленерго» на 50 мільйонів гривень дорожче від стартової ціни.